Всім доброго здоров'я. Станом на 22 вересня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Ремонтні роботи виконуються згідно з графіками. Зауважень немає. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження, не змінювався, перебуває в природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Хмельницька АЕС продовжує співпрацю також з МАГАТЕ в частині покращення медичного обслуговування. Найближчим часом очікуємо матеріальну допомогу, яка посилить нашу безпеку і медичне забезпечення як на території Хмельницької АЕС, так і в нашій медико-санітарній частині. Дякуємо нашим міжнародним партнерам. Наші діти і наша молодь – це наше майбутнє, тому Хмельницька АЕС продовжує профорієнтаційні заходи. Ми їх проводимо на благодійних заходах, а також розпочинається атомна школа. В атомній школі діти, які цікавляться атомною енергетикою, зможуть багато чого нового знати, побувати на робочих місцях, побувати на наших об'єктах, безпосередньо прийняти участь в певних робочих операціях. І це дасть змогу їм в майбутньому вибрати свій життєвий шлях. Тому, будь ласка, слідкуйте за новинами, приймайте участь і долучайтесь до цих ініціатив. Працівники Хмельницької АЕС продовжують свою допомогу. Я дякую нашому колективу. Щомісяця нам вдається збирати кошти в розмірі біля 8 мільйонів гривень. Це безпосередньо кошти наших працівників. Біля третини ми перераховуємо на єдиний мультивалютний рахунок Національного банку України. Тим самим допомагаємо нашій країні в ці важкі часи, в часи, коли є величезний дефіцит державного бюджету. Відповідно, ці кошти спрямовуються на потреби Збройних сил України. Інша дві третини ми використовуємо для того, щоб закуповувати необхідні речі для наших захисників. Протягом тижня, що минає, нам вдалося закупити автомобіль позашляховий, 70 автомобільних шин, 8 пауербанків 2-кіловатних, 4 радіостанції, 2 старлінки, а також запасні частини і ще багато чого, інструмент, все, що необхідно нашим захисникам. Тому працюємо на перемогу. Дякую всім. Слава Україні!